Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Предлагаем вашему вниманию посевной агрогороскоп на февраль 2024 года. Время, напоминаю, киевское. Итак, начинается месяц 1 февраля в знаке Весы. Но уже вечером в 22:38 будет переход Луны в Скорпион. Однако Луна без курса с 11:04. Поэтому самое позднее до 10 часов утра в Весах можно использовать для посева семян моркови, свеклы, раннего картофеля. Это для теплиц актуально и для тех, кто живет в теплых странах. Вот эти культуры. Причем эти культуры будут долго храниться. Вот такой период только первого. Ну а вечером уже в Скорпионе после 22:38, после 23 можно уже готовить микрозелень, проращивать семена для микрозелени. А 2 уже утром начинаем посевы семян редиса, дайкона, свеклы, моркови, ранних сортов картофеля и микрозелень. Но вы должны помнить, что Скорпион – это знак стихии воды. Поэтому сеем и высаживаем только то, что не будет храниться. Если 1 утром то, что хранится, более длительный период. А вот в Скорпионе вытянули урожай из земли и уже готовим его и сразу же в питании используем. Вот это очень обязательно нужно понять, запомнить. Скорпион 2. И у нас тут очень интересный как раз период. Если в конце месяца тоже у нас там энергии Скорпиона, то там у нас выпадает уже при переходе Луны в знак Скорпион, и начинается период Свати, за который отвечает Раху. То есть здесь как раз вот этот период выпадает у нас с 14 часов 2 и 3 до 14. Поэтому мы вот, смотрите, 2 используем для посева посадки вот этих растений, семян и посадочного материала. И после 14 часов тоже у нас хороший период будет для посева семян редиса, дайкона, свеклы, моркови и картофель для ранних сортов, для теплиц, микрозелень. Ну и завершается период Скорпиона уже утром в 5 часов, но мы не используем этот период ночной 4 в Стрельце, а готовимся к тому, чтобы получить хорошие семена, качественные семена. Напоминаю, Стрелец отвечает за генофонд. Поэтому 4 уже после, желательно 9-10 часов, потому что в 8:29 начинается вот этот период только Стрельца, даем ему хотя бы час, и тогда начинаем посадку в теплицах или в теплых странах, посадку семенников, то есть вот этих высадок корнеплодных овощей. Напоминаю, это 4 фаза. Здесь никак нельзя заниматься посадкой тех растений, которые вы на семена будете именно вершки. Здесь у нас корешки. Высаживаем корнеплодные овощи для получения качественных семян. Только корнеплодные овощи. Что это за высадки? Высадки моркови, высадки свеклы, пастернака, корневого сельдерея. Практически, что у вас еще есть корнеплодные овощи. У каждого уже новинки есть. Пожалуйста, если корнеплодные овощи хотите получить семена, высаживайте даже на рассаду. Если теплица есть, это прекрасно получается. Ну что ж, это можно будет сделать еще 5 практически до конца суток. И здесь же можно выращивать микрозелень. Причем в Стрельце очень хорошо получаются зерновые сидираты, зерновые культуры можно на микрозелень высаживать. Очень быстро получается и хорошее качество. 6 Луна перейдет из знака Стрелец в знак Козерог. И уже после 15 часов 6, когда будут уже работать энергии Козерога, мы можем заняться очень важными делами. Сеять семена лука на рассаду, сеять семена корневого сельдерея на рассаду. В теплицах можно сеять семена редиса, дайкона, вот, морковь, свекла, картофель ранний. Вот эти дни очень хорошие будут для того, чтобы высаживать и получать урожай, который будет храниться. 7 тоже, вот смотрите, все сутки можно сеять и высаживать вот эти
культуры корнеплодные. Здесь и корневой пастернак, и корневую петрушку можно сеять. Даже в открытый грунт вот эти зимние посевы, подзимние, тоже можно это делать. Но мы используем это для посева ранних культур, именно для теплицы. Итак, напоминаю, у нас очень хорошее время, 4-я фаза для корнеплодных, для получения урожая. Если перед этим мы смотрели, что мы посеем и высадим для того, чтобы получить хорошие семена, качественные. Кстати, здесь тоже можно получить качественные семена. Но вот здесь заниматься надо закладкой фундамента урожая корнеплодных овощей на весь 24 год. Это теплые страны и это теплицы. У нас будут еще последующие месяцы для этой работы, но вот здесь можно эти важные агроприемы сделать. 8 уже начинается период с 0 часов 59 минут Геката. Черная луна. А черная луна ничего хорошего не приносит, поэтому 8 ничего не сеем. 9, 10 это у нас Геката, 10 новолуние, 11, 12 тоже период не для того, чтобы что-то сеять или высаживать. У нас есть другие агроприемы, и можно будет их проводить. У нас есть для этого агрогороскопы на февраль. Смотрите, изучайте, пользуйтесь. 12 после того, когда уже Луна зайдет в знак Овен, после 17 часов уже энергии начнут хорошо работать. В Овне 12, 13, ну 12 после 17, 13 и утром 14 можно будет посеять такие семена, таких культур. Горький перец, крест-салат, Овен покровительствует ему, лук на перо, мангольд, шпинат, пряно-ароматические травы. Есть листовая свекла. Все, что листовое и такое терпкое, витаминное, лечебное, все в это время сеем. Ну и в этот период и микрозелень можно в Овне, обязательно зерновые культуры очень хорошо получаются. Следующий период у нас уже будет 14 после 17 часов 3 минут Луна зайдет в знак Телец. А значит после 18 часов 14, 15 все сутки и 16 до 5 часов утра мы можем посеять семена таких культур. Помидоры, сладкий перец, горький перец, баклажаны, разные капусты, огурцы, горох в теплице, зеленые культуры различные, цветочные культуры. То есть все вершки, это уникальное время, у нас отдельные есть гороскопы на эти дни, действительно золотые дни используем для вершков. И уже 16 после 5 утра будет работать уже энергия, стрессовая энергия перехода Луны из первой во вторую фазу. И вечером уже будут работать энергии близнецов. Луна в близнецах в 21:41. И здесь она у нас будет, смотрите, время перехода еще займет 17 до 5 утра. И после 5, 17, 18 мы можем сеять семена цветов, клубники, земляники, валерианы. Напоминаю, это знак стихии воздуха, поэтому в этот период нужно заранее увлажнять землю. Семена не замачиваем, во влажную землю сразу сеем. Далее 19 и 20 очень интересные дни, и с чем это связано. Вот смотрите, 19 как будто бы это знак, оно и есть, Луна в знаке Рак. Но в это время работает, очень серьезно работает, мы испытали в прошлом году, созвездие Ардра. Луна будет проходить через созвездие Ардра. А в этом созвездии, кроме горчицы, вот острое, сильное растение сидератов, кстати, не только сидератов, можно и посеять, и такую листовую горчицу. Вот Ардра покровительствует горчицей. И вот можно этот день, 19 посвятить посеву сидератов. А вот 20 очень хороший период, и рано утром 21 лучше всего 20 что мы делаем после 9 часов? Сеем семена помидоров, перца сладкого и горького, баклажаны, различные зеленые культуры. Здесь и капуста, и огурцы, микрозелень. Тоже все вершки подходят для посева. 20 очень хороший день. 21 Луна уже перейдет в знак Лев, 15:42. Что мы можем во Льве после 16 часов делать, после даже 17? Лук на зелень посадить,
лук на перо, зерновые сидираты и микрозелень. Это можно делать еще 22 до 14 часов. С 14:30 начинается сожженный путь полнолуния. Очень сложный период, поэтому в этот период мы ничего не сеем, не высаживаем. 22 после 14:30, 23-го, 24-го само полнолуние. Идем дальше, 25 и 26 практически до 16:31 минуты. И это время, видите, какое. И луна без курса, и сожженный путь полнолуния. Поэтому в весах уже после 17 часов 26 можно сеять семена баклажанов. И уже днем, смотрите, 27-го, здесь можно сеять семена баклажанов, ранние сорта картофеля высаживать в теплицу, сеять семена моркови и свеклы. И это нужно сделать до 19:30. Вот это весы, это культуры, которым покровительствуют весы. Ну а затем такой период очень интересный, снова же луна без курса, и очень длительный период. 27 после 23 и далее 28 луна без курса, 29. И только уже, смотрите, после 5 часов утра 10 минут приходит вот это время луны в Скорпионе, 29. Высокосный год из-за этого дня. И что мы имеем? А здесь будут работать снова энергии Раху. То есть созвездие, за которое отвечает Раху. Поэтому в Скорпионе вот этот период мы используем только для того, чтобы посеять, посадить то, что дает урожай такой быстрый. Это у нас сидират горчицы. И мы можем здесь еще посеять семена редиса, редьки и дайкона. И практически 29-го больше ничем не занимаем. Очень плохие вот эти энергии созвездия Свати под руководством Раху. Проверили, очень нам не понравилось, поэтому мы не используем эти энергии уже в этом году. Ну что ж, пришло время сделать скрин. Пока вы делаете скрин, чтобы быть в курсе дела, когда что посеять, высадить в феврале 2024 года, напоминаю, что видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Желаем вам хорошего февраля, удачного, чтобы все ваши посевы дружно взошли, а затем радовали своим здоровым видом, ну и хороший урожай, чтобы был, потому что февраль у многих будет важным таким крепким фундаментом для урожая 2024 года. Всего вам самого доброго. До нових встреч на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі посівний агрогороскоп на лютий 2024 року. Розклад зробили за київським часом. 1 лютого починається, ось як видно дуже добре, у нас знак Терези, місяць в знаці Терези. І це спадаючий місяць. Це третя фаза завершується. В Терезах тут будуть гарні енергії, якраз для того, щоб посіяти насіння моркви, буряку, посадити ранню картоплю. Це можна зробити в теплицях і в теплих країнах. У нас є підписники саме в теплих країнах. Можете використати цю енергію і цю інформацію. Місяць без курсу з 11 години 4 хвилини, тому бажано до 10:30 завершити ці посіви та посадки. А потім уже увечері місяць без курсу завершиться о 22 годині 37 хвилин і перейде в знак Скорпіон. Так пізно, це вже майже 23 година, можна тільки мікрозелень приготувати, пророщування насіння, зайнятися пророщуванням. А ось дивіться, у нас дуже цікавий період. 2 до 14 години і 3 після 14 години якраз дуже гарно у нас випала енергія. І тут перехід місяця з 3 в 4 фазу. І сузір'я буде знаходиться в сузір'ї місяць, яке не підходить для того, щоб використовувати посіви. І тому дивіться, який гарний період. До 14 години 2 ми можемо посіяти насіння редису, дайкону, буряку, моркви, картоплю ранніх сортів. Але хочу зразу сказати, що ці енергії дають нам можливість виростити ранню продукцію, яка не буде зберігатися. Отож, можна це зробити 2 до 14
І третього після 14 години. Це от ми можемо використати в знаці Скорпіон такі енергії. Я перший раз так зустрічаю, що співпадають і західна астрологія, і ведична астрологія, якраз час, який не підходить, несприятливий час, як він співпадає тут, 2 та 3. То що ж, йдемо далі, дуже цікавий період, нас чекає 4 та 5. Нагадую, стрілець – це той, хто відповідає за генофонд, за насіння. Це головний наша дієва особа, яка займається збереженням сортових особливостей. Але, бачите, у нас це 4 фаза. Тому в 4 фазі ми займаємося вирощуванням насіння коренеплодових овочів. Тому в цей час 4-го, після 9 години, краще навіть ближче до 10 години ранку, це у нас 4-го, 5-го вся доба, можна робити важливу роботу для отримання гарного якісного насіння. Посадка коренеплодових овочів, висадка буряків, моркви, пастернак, селера коренева. Оце все і інші, до речі, там у нас були запитання, як зробити так, щоб отримати з коренеплодових овочів. Зараз з'являються новинки. Будь ласка, якщо хочете отримати насіння, то висаджуйте якраз у ці дні. І дуже гарний час, стрілець, для отримання вітамінної зелені, тому займайтеся пророщуванням насіння. В стрільці дуже гарно виходить саме зернова група. Тому використовуйте для отримання мікрозелені зернові культури. Йдемо далі. А далі у нас уже 6-го буде перехід місяця із знаку Стрілець в знак Козиріг. Стрілець, як бачите, у нас час 7 години. Ми використовуємо тільки 5-го до кінця доби. Там уже енергії будуть працювати на місяць без курсу, а він ніколи не дає нічого доброго. Тому вже після, дивіться, 15-ї години бажано в Козирозі. Можна, в нас є окремі по культурам теж відео. Можна тут вже займатися посадкою коренеплодових овочів. І самою посадкою це картопля і насіння. Що ж, давайте розглянемо, які тут ми можемо посіяти та посадити рослинки, насіння. Насіння цибулі. Саме багато хто вирощує цибулю з насіння. Сіємо 6-го після 17-ї і 7-го. І сіємо насіння редису, дайкону, моркви, буряка, пастернак, коренева петрушка, картопля ранніх сортів, інші коренеплодові овочі. І обов'язково ще й можемо пророщувати насіння. Як бачите, весь спектр коренеплодових овочів, все тут знаходиться. І можемо посадити також, якщо не встигли в стрільці, стрілець найкращий все-таки результат, але якщо не встигли, можна і в Козирозі для отримання насіння посадити оці культури, які я назвала. І які я не назвала, але це корінці. Отож, у нас 4-та фаза, і цей такий гарний період, ми його повинні використати. На жаль, 8-го, ось я хочу показати, якраз було таке питання, чому ми не використовуємо 8 лютого для посадки і посіву коренеплодових. Дивіться, Геката починається з 0 годин 59 хвилин. Геката – це чорний місяць, це не для життя, це помирає все. І місяць без курсу з 9:53 до 16 години, до переходу місяця в Водолій. Тут немає ніякої енергії позитивної для життя. Отож, ми не використовуємо 8-го, не використовуємо ще і 9-го. 10-го у нас народження молодика, 11-го та 12-го місяць без курсу завершується о 15:26. І місяць переходить в знак Овен, і у нас тут уже чисті продуктивні енергії Овна. Давайте розглянемо, що ми тут можемо зробити. 12-го після 17-ї години, 13-го та вранці 14-го ми можемо з вами посіяти насіння гіркого перцю, крис-салатів, мікрозелень обов'язково можна використати саме зернові культури в знаках стихії вогню. Далі ми можемо посіяти трохи насіння мангольду, шпинату, листового буряка, саме листовий буряк, якраз покровительствує Овен йому, пряно-ароматичні трави на розсаду.
І можна посадити цибулю на перо. І подивіться, який гарний перелік рослин, які ми можемо використати для овна. Це вже зростаючий місяць, дуже гарний час, і ми використаємо ці енергії. Йдемо далі. А далі дивіться, який у нас золотий час місяця, золоті години, золоті дні, які ми можемо використати для того, щоб посіяти та посадити вершки. То у нас був козиріг, були корінці, а тепер ми працюємо з вершками. Це вже завершення першої фази, бачите? І тому, будь ласка, ми вибираємо час після 18 години 14, 15 та 16 до 5 години ранку. Ось ви тепер бачите, що перехід місяця з першої в другої фази о 17, плюс-мінус 12 годин, ось і тому до 5 години ранку треба завершити посіви. І перехід у знак Близнюки о 21:41. Ось такий у нас час і досить таки гарний час, і ми можемо посіяти насіння помідорів, перцю солодкого, гіркого, баклажанів, капусти, огірків, різних зелених культур, квітів, полуниці на те, щоб отримати гарну розсаду. Можна і мікрозелень в цей час теж закласти, і якісне насіння отримати. Так що ми маємо дуже гарний такий час для того, щоб з вершками зайнятися і зробити. Тобто вершки, навіть як я щось не назвала, а у вас є культура, яка дає врожай над землею, будь ласка, використовуйте ці золоті години, золоті дні. Йдемо далі. А далі вже близнюки. А що ми можемо в близнюках? У нас і наших підписників завжди дуже гарний результат з квітами виходить. Також ми сіяли насіння полуниці, суниці, валеріани. Валеріана дуже гарна у нас розсипається по садку. Такий гарний період, саме близнюки використовували. Так от, 17-го після 5-ї години ранку починаємо посіви цих рослин, насіння цих рослин, і 18-го. І нагадую, це знак стихії повітря, тому завчасно зволожуємо землю, але не замочуємо насіння. У вологу землю накрили зверху тонесеньким, тоненькою плівкою, для того, щоб там волога залишалася. І, будь ласка, а поливаєте далі в нас ось, бачите, коли можна поливати. Дуже цікавий далі період, тому що 19, 20, 21 до 15:42 – це рак. Ми звикли, що можна його використовувати для посіву різних культур. Тим більше, що це вже у нас друга фаза, дуже гарна фаза. Але 19-го, з досвіду минулого року, 2023 року, коли місяць проходив в знаці рак через сузір'я Ардра, будь ласка, тут от помідори, перець, от ми ніколи не повинні, вже тепер не використовуємо для посіву. А що можна? А я вивчила дуже добре цю накшатру, це сузір'я, а дуже добре виходить гірчиця, як сидерат, а можна і листову гірчицю посіяти насіння для того, щоб використовувати в салати. От ардра дає оцю лікувальну властивість саме гірчиці. Ми далі будемо вивчати інші культури, але от дуже гарний результат, будь ласка. 19-го сіємо сидерат гірчицю, або ж гірчицю для того, щоб отримати листочки смачні. А 20-го і 21-го рано вранці, краще 20-го використовуємо, все-таки світовий день, після 9-ї години, дуже гарний час для посіву насіння помідорів, перцю солодкого та гіркого, баклажанів, різних зелених культур і мікрозелень. Як бачите, можна використати і навіть такі періоди, а тільки треба дізнатися покровительство цих сузір'їв, через які проходить місяць. Дуже цікава тема, поїхали далі. Будемо далі вивчати і ділитися з вами. 21-го, 15:42. Це вже місяць в знаці Лев. Почекаємо годинку. І 22-го у нас до 14-ї години, до 13:30 бажано. Це в Леві що можна зробити? А можна посадити цибулю на перо вітамінне, також зернові сидерати посіяти і мікрозелень зернову. А далі вже спалений шлях місяця починається з 14:30, 22-го, 23-го, 24-го повня, як бачите, все червоне.
І далі у нас 25 та 26 це ще спалений шлях місяця. І тут же у нас 26-го до всього цього додається місяць без курсу. І тільки після 16:31 місяць перейде в знак Терези, і тому після 17 години в Терезах, це у нас 26, і 27 до 19 години 30 хвилин вечора можемо сіяти насіння баклажанів. Будь ласка, уважно. Ніяких других культур, от які я називаю баклажани, Терези покровительствують баклажанам. Ранні сорти картоплі, це вже у нас, бачите, спадаючий місяць, можна використати зразу після спаленого шляху місяця. Сіємо насіння моркви, буряку, для того, щоб отримати в теплиці ранній врожай. І теплі країни теж використовують ці якраз посіви. Далі знову такий період у нас дуже великий, мабуть, це зв'язано з тим, що 29 днів у лютому, високосний рік. Тому, дивіться, дуже цікава позиція буде місяця. Місяць без курсу буде з 20 години 23 хвилини 27 до кінця доби, 28 вся доба, місяць без курсу. Я за час вивчення перший раз так от зустрічаюсь з такою ситуацією. І він продовжується, цей місяць без курсу, ще й 29 до 5 години 9 хвилин ранку. Скорпіон 29 о 5 годині 10 хвилин. Але, знову ж таки, були питання, що робити в кінці місяця. Ми хочемо там ще посіяти помідорів, ще баклажани. Це ж Скорпіон може це зробити. Ви знаєте, теж досвід минулого року. Коли місяць проходить через сузір'я Сваті, а за нього відповідає Раху, от тоді краще оці культури, які ми хочемо отримати добрий врожай, весь сезон, ми їх не сіємо. Будемо мати дуже частковий, дуже малий врожай. А що ми можемо в раху? А в раху можемо знову ж таки сидерат, гірчиця, або гірчиця листова для салатів самим їсти. Можна посіяти насіння редису, редьки і дайкону. Ось це, що буде таке короткострокове, і буде гарний результат. Можна буде просто в короткий період воно виросте і можна використати для харчування. А тепер прийшов час зробити скрін. Будь ласка, робіть скрін. Нагадую, що відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Ми бажаємо вам гарного місяця лютого. Хай він стане фундаментом, міцним фундаментом для вашого врожаю у 2024 році. Гарних вам дружних сходів, здорових рослин і доброго, багатого врожаю. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.